Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівного і області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Поранили на Східному фронті. Військовослужбовці оперативного командування «Північ» вже надали медичну допомогу та відправили у медзаклад. На даний час його життю нічого не загрожує. Прес-центр ОК «Північ» запевняє, що ситуація в зоні їх відповідальності залишається контрольованою. Але за добу сепаратисти їх 9 разів обстріляли. Знову з артилерії, мінометів, стрілецької зброї та градів. Вогонь вели по позиціях наших сил в районах населених пунктів Станично-Луганське, Макарова та Щастя. Наші військові також забезпечували роботу пристанків ОБСЄ, які фіксують порушення припинення вогню бойовиками. Артилерія сил АТО нанесла удари для придушення вогневих позицій бойовиків. Українські війська відкривають вогонь у відповідь лише у випадку відсутності у районі ураження мирного населення. Чи залишаться перед Новим роком тисячі рівнян без роботи? Вочевидь, цього прагне уряд в цілях економії блакитного палива. Адже сьогодні на підприємство «Рівний Азот» вкотре прийшло повідомлення зі столиці про призупинення газопостачання, а відповідно і зупинку самого виробництва. Таку інформацію в ефірі нашого телеканалу озвучив заступник міського голови Рівного Сергій Васильчук. 3 числа є телефонограма про те, про призупинення газопостачання. Тому зараз робляться, так наскільки відомо, там дії і самим підприємством, і керівництвом холдингу. Я знаю, що є вже звернення і до міської влади, і до обласної влади. Ми з свого боку зараз так само готуємо телефонограми на Кабінет міністрів, на Міністерство палива та енергетики, щоб терміново вжили заходів, оскільки це безглуздя допустити неможливо. Зимою зупиняти такі підприємства неможливо. Це не станок, який нажав кнопку і він зупинився. Для технологічної зупинки треба до 10 днів. В такий мороз, якщо не пройдуть всі технологічні процеси, а це хімічне виробництво, хімічно небезпечне виробництво, то не факт, що воно в основі запуститься. Активісти не втомлюються вигадувати, як допомогти українській армії. На цей раз організували благодійний аукціон у мережі Facebook. Кожен охочий може запропонувати на продаж свої лоти і таким чином автоматично перерахувати кошти на потреби АТО. Скільки вдалося зібрати та що можна придбати, розкажуть наші журналісти. Придбати собі телевізор, книжку, декоративну річ або ж консультацію дизайнера чи юриста та заодно допомогти українській армії. Тепер можуть рівняни в рамках благодійного аукціону. В мережі Facebook усі бажаючі виставляють свої лоти, а усі небайдужі їх купують. Таким чином волонтери вирішили вкотре привернути увагу людей до потреб наших військових. Було багато людей, які були готові допомогти якимись речами, вони готові були пожертвувати щось для армії, тому що вони не могли дати просто гроші. От, і така з'явилася ідея, щоб зробити такий наш аукціон, де б якби ці речі цінні могли конвертуватись в гроші, які потім допомагають. Близько 3000 гривень на благодійні лоти витратив міський депутат Олександр Чубай. Розповідає, азарту в аукціоні додає відчуття, що ти комусь допомагаєш. Придбав один монітор, інший монітор, колонки, дві палатки після виборів. З однієї сторони, я не знаю, чи воно мені все знадобиться, але хотілося б якби прийняти участь і якби вкласти свої кошти якби в допомогу. У першому турі вдалося зібрати кошти на ноутбук, який вже використовують у тренувальному центрі для безпілотників. Нині ж збирають гроші на придбання 5 рацій, а це понад 11 тисяч гривень. Рівняни проявили свою активність і майже вся сума зібрана. Єдине, про що шкодують організатори, це не всі нині мають доступ до Фейсбуку. Я розумію, що було б краще розширити аудиторію, але в мене просто не вистачає часу оперувати цими ставками, лотами, тому поки що таке от обмеження, але справді з часом все більше людей підтягуються і безумовно я закликаю, якщо є в когось цікавий лот, який готовий віддати, якась річ, яку він хоче пожертвувати для підтримки хлопців в АТО, ви можете зробити, на Фейсбуці шукайте аукціон допомоги армії Рівне і пишіть, пропонуйте свої лоти. Покупці-благодійники мають 48 годин на торги та придбання лоту. Організатори запевняють, аукціон триватиме, доки інтерес рівнян не зникне. Ірина Мороз, Вадим Друздюк, випуск новин.
На велодоріжки бракує коштів. Аби розробити проект велошляхів у Рівному, потрібно ще 77 тисяч гривень. На дослідження інфраструктури із міської скарбівні депутати вже виділили 90 тисяч. Проте цього замало, переконують місцеві обранці. Коли ж у Рівному вже з'являться перші кілометри велошляхів, далі у сюжеті. Рівне велосипедне, аби жителям обласного центру було безпечно пересуватися на двоколісному транспорті вулицями міста, нині фахівці кафедри міського будівництва та господарства НУВГП на замовлення місцевої влади працюють над створенням схеми велошляхів. Перший етап по дослідженню вже закінчився. Рівненська міська рада перерахувала перші гроші, тобто перший транш вже перерахований. І до 15 числа, до 15 грудня повністю дослідження, ті, які, так мовити, регламентуються тими 90 тисячами, мають бути повністю виконані. Це лише, кажу, це лише підготовка до розроблення схеми. На саму схему велодоріжок необхідно 76 тисяч 800 з копійками гривень. На розробку схеми велодоріжок Святослав Євтушенко пропонує витратити частину коштів, які на минулій сесії міська влада зняла із проекту освітлення вулиці Котляревського. Проте, швидше за все, до кінця року НУВГП не встигне їх освоїти. Схема велодоріжок – це не означає, що у нас завтра вже появляться велодоріжки. Тобто це є документ, який є частиною генерального плану міста Рівного, який буде частиною генерального плану міста Рівного. І всякий раз, як будуть проводитися якісь реконструкції в місті Рівному, тобто, наприклад, реконструкція якоїсь там автодороги, то обов'язково буде проводитися з врахуванням даної схеми. Про велодоріжки мріють і рівняни. Поки міська влада розробляє схеми, активісти вирішили самі намалювати собі дорогу. Для цього використовують трафарет та балончик із фарбою. Захмарних коштів на це не потрібно. Я почав з півзавода. От. Там є церква реформаторська, і ми почали звідти. Там вся така траса нікому не заважає, і от з пішохідних доріжок 70 сантиметрів, думаю, відмітить, якраз буде чудово. І піти по Соборній до кінця, до кільця Луцького, або ну, з кільця до кільця, з Луцького кільця до кільця Київського. Ігор сподівається, пішоходи з розумінням поставляться до потреб велосипедистів і трішки почистяться на тротуарах. Каже, в Амстердамі така практика вже давно успішно діє. І всі задоволені. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, Вадим Дроздюк, випуск новин. Ювілейну 10-ту додаткову групу відкрили у Центрі ранньої педагогічної реабілітації та соціальної адаптації дітей «Пагінець». Розрахована вона на 15 діток різного віку. Чому виникла потреба розширювати заклад та за чий рахунок це було зроблено, розкажуть наші журналісти, які побували на відкритті групи. Через велику кількість бажаючих навчатись у Центрі ранньої педагогічної реабілітації та соціальної адаптації дітей «Пагінець» тут було відкрито додаткову групу «Бедрик». Повністю проводити корекційно-реабілітаційну і відновлювану роботу. Буде працювати практичний психолог, соціальний педагог, вчителі-логопеди і вчителі-реабілітологи. Також музичний керівник і вихователі. Повністю вся мультидисциплінарна команда буде надавати допомогу цим діткам. З цієї нагоди вихованці «Пагінця» та педагоги влаштували цілий концерт. За словами батьків, тут панує справді сімейна атмосфера. А завдяки професійності працівників закладу, їх малеча міняється на очах. Він до того, як ми сюди попали, погано розмовляв, не контактував з дітками. А як вже ми попали в групу соціального патронату, дитинка повинна почала краще розвиватися, почала розмовляти краще. Віршики навіть вже ми на пам'ять вчимо Назар. І це. І результати, знаєте, вже на лице, як то кажуть. Додаткова група розрахована на 15 діток різного віку. Переважна більшість з них живуть з аутизмом. Складність в тому, що це дітки, які проживають своє життя в своєму світі. Для них оточення – це як вони, американці, приїхали до нас, і як нам потрібно кожну деталь пояснювати, що це таке і що з ним потрібно робити. Тому що самостійно для них дуже тяжко сприйняти те, що відбувається навколо. І взагалі ті предмети, які є навколо, це для них також є тяжким моментом. І тому ми, як дорослі, ми маємо допомогти в першу чергу втілитися в осередок дитячий і розпізнати той навколишній світ очима дітей і очима дорослих. Аби відкрити 10-ту групу у Пагінці, привели до ладу останнє вільне приміщення. Тут провели капітальний ремонт, закупили меблі, іграшки, посуд, килими, навчальне приладдя та багато іншого. Леву частку грошей було виділено з міського бюджету. З міського бюджету на заклад ранньої педагогічної реабілітації унікальний
соціальний заклад, який в місті Рівному Пегінець, в цьому році було виділено 263 тисячі. Із них 243 тисячі Пегінець потратив на капітальний ремонт і на 20 тисяч вони закупили меблі. Сьогодні малеча вперше переступила поріг нової групи. І хоча дітям потрібен певний час для адаптації, проте вихователі сподіваються, що вже незабаром вони звикнуть до нового колективу. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Вони можуть не лише професійно викладати, але й талановито виступати. Викладачі Міжнародного економіко-гуманітарного університету влаштували сьогодні традиційний концерт для своїх студентів. Цього разу дійство приурочили до Дня Збройних Сил України. Замість звичної аудиторії – сцена драмтеатру, викладання лекцій, спів. У новому яскравому амплуа сьогодні перед студентами постав професорсько-викладацький склад МГУ. Вже традиційно вони влаштовують концерт та демонструють все нові і нові таланти. МГУ – це єдина велика родина. Родина, яка об'єднує викладачів, об'єднує студентство і працівників в цілому університету. І такий концерт підтверджує це в плані якраз єдиної родини. Сьогодні концерт присвячений воїнам АТО, серед яких є і наші викладачі, є наші студенти, є наші випускники. Ми їх підтримуємо в усьому. І сьогодні будуть звучати багато творів, які написані самими нашими викладачами. І я думаю, що цей захист завжди викликає дуже великий інтерес не тільки серед студентів, а й серед жителів міста Рівного. Викладачі МГУ – це не просто знавці своєї справи, а й доволі успішні люди, розповідають представники ректорату. Одні подорожують світом та поповнюють свою унікальну колекцію рідкісними експонатами фауни. Інші є відомими журналістами або винахідниками. Проте усіх об'єднує саме цей виш і не лише викладацька, а й наукова діяльність та розвиток. В цьому році у нас захищено декілька кандидатських дисертацій нашими викладачами. Декілька викладачів, не називаю їх, пройшли передзахист докторських дисертацій. Видано монографії відомим вченим не лише в Україні, у всьому світі, Джунем. Цікава дуже монографія. Ну і безумовно дуже багато наукових статей. Як розповідають викладачі МГУ, свою роботу вони люблять, а студенти своїм запалом їх постійно надихають на щось нове. Викладацьку роботу дуже люблю спілкуватися зі студентами, тому що це той вид діяльності, коли ти мусиш завжди бути в тонусі. Тут немає коли розслаблятися, бо кожне нове покоління студентів – це зовсім інший погляд на життя, на світ, вимоги до знань, і ти маєш перелаштовуватися. Ну, а тим більше, що працюю на юридичному факультеті, а наше законодавство, воно калейдоскопічно міняється. Так чи інакше, викладачі не перестають дивувати своїх студентів. Від останнього концерту всі залишилися в захваті. Ой, ви знаєте, сьогодні концерт дуже захоплюючий, так само, як і всі роки, тому що сьогодні ми, студенти, бачили наших викладачів, як прекрасних, талановитих людей, не лише в аудиторіях, не лише на парах, як вони нам розповідають лекцію, а як творчі, також талановиті люди, дуже взагалі емоції переповняють, тому що, ну, як завжди, викладачі наші просто молодці. Загалом концерт подарував усім відвідувачам патріотичний запал та віру у краще. Адже в МГУ переконані, лише згуртувавшись, ми зможемо пережити важкі часи для України і перемогти. Ой, з нашого роду не качете воду, ой, з нашого духу не любіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на світ. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Побачимось на цьому ж каналі в цей же час. Бережіть себе.